Юнацька збірна з футболу Ю-20 уперше у своїй історії стала чемпіоном світу. Напередодні у фіналі наші спортсмени здолали команду Південної Кореї з рахунком 3-1. Уже сьогодні чемпіони світу повернулися в Україну. В аеропорту Бориспіль футболістів зустрічав наш кореспондент Богдан Вербицький. Він на прямому зв'язку зі студією. Богдане, вітаю, розкажи, яка панує атмосфера. Тобі слово. Катю, добрий вечір. Ну, передусім, вітаю тебе, вітаю всю футбольну Україну. На наших спортсменів з трофеєм тут, в аеропорту Бориспіля, очікували більше 500 вболівальників. Чекали з нетерпінням, ну, однак зізнаються, що такого результату ще на початку турніру, перед початком Мундіалю, навіть не очікували. Спочатку ні, не було, що ми дійдемо до фіналу. Надіжда була, тому що ми справжні вболівальники, хотілося побачити. Ну, а по ходу ігри з кожної команди вони прибавляли дуже здорово. Перше вийшли в чвертьфінал, перше вийшли в півфінал, перше вийшли в фінал. Ну, але апетит приходить під час їжі, тобто, ну, не знаю, напевно, з третім голом стало вже спокійно. Коли вже третій, то ми відчули, що ми вже самі лучші були, взагалі, на всій галактиці. Як і планувалося, літак зі збірною приземлився о 6:30 вечора. Наших футболістів та тренерів зустрічали бурхливими оплесками, поділилися емоціями і новоспечені чемпіони світу. В першу чергу всій нашій країні в це тяжке час. І ребятам з Донбасу, які там теж переживають, всі за нас болеють, дуже сильно підтримують. І, звісно ж, всім рідним і близьким, хто завжди був рядом, хто підтримував в трудні хвилини, хто за нас болів і переживав. Скажи, які емоції, коли забував, що відчув? Та судороги відчув, судороги словили і більше нічого. Ну, я вже зрозумів, що це останній гол був і це вирішало багато. І ми вже спокійно грали. Після цього збірної 20 відправилася до будинку футболу. Там їх привітають очільники Української асоціації футболу. А пізніше гравці і тренерський штаб проведуть велику прес-конференцію. Катю, тобі слово. Дякую, Богдане. Богдан Вербицький в аеропорту Бориспіль зустрічав українську юнацьку збірну з футболу, яка перемогла на чемпіонаті світу.